Переваги хмарних сервісів. По-перше, ми вирішуємо питання з дистанційною освітою для учнів будь-якого класу – 1-го, 2-го, 9-го, 11-го. По-друге, ми зробимо електронні освітні ресурси, доступ до яких є повсюдним. Будь-де дитина, яка знаходиться на лікуванні, або вдома на індивідуальному навчанні, або просто виконує домашні завдання – точно так же і вчитель має доступ до цих електронних ресурсів і постійно їх може вдосконалювати.